Кілька хвилин тому чинний президент Порошенко визнав свою поразку. новина про перемогу Володимира Зеленського облетіла численні міжнародні телеканали. Так чи інакше, це показник демократії в пострадянських республіках. Чинні президенти не так часто визнають свою поразку. Закордонні журналісти ще не закінчили звітувати про хід виборів, а європейські лідери вже почали вітати Володимира Зеленського з перемогою. Першим став Анджей Дуда, президент сусідньої Польщі, подзвонив та запросив відвідати Варшаву. Запрошення також надійшло і від федеральної канцлерки Німеччини Ангели Меркель. А ще вона пообіцяла Україні подальшу підтримку уряду Німеччини. Сердечно вітаю вас із обранням на пост президента України. Буду рада найближчим часом прийняти вас у Берліні. Ангела Меркель, федеральний канцлер Німеччини. Сам Зеленський пообіцяв зберегти і мінські домовленості, і нормандський формат, започаткований за Петра Порошенка. Не забарилися з привітаннями і глави ЄС та НАТО. Вільні вибори та мирна зміна влади це сильна українська демократія. ЄС сповнений рішучості продовжувати підтримку. Дональд Туск, голова Європейської ради Україна є цінним партнером НАТО, і ми нетерпляче очікуємо продовження нашого співробітництва. Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, за океану подзвонив господар Білого Дому. Загальну тему розмови повідомили в американському держдепі. Ми будемо й надалі підтримувати зусилля України щодо відновлення її територіальної цілісності і протидії російській агресії. Курт Волкер, спецпредставник державного департаменту США, привітання надходили із колишніх пострадянських республік. Щиро вітаю Володимира Зеленського з переконливою перемогою на демократичних виборах президента України. Нікол Пашинян, прем'єр-міністр Вірменії. Підтверджую, що Білорусь завжди була і залишиться для України передбачуваним партнером, надійним сусідом та добрим другом. Олександр Лукашенко, президент Білорусі, лише чинними президентами потік повідомлень не обмежився. Зеленського привітав президент утікач Віктор Янукович, заочно засуджений за Держзраду. У штабі Зеленського заявили, обійдуться без такої підтримки і привітань. Ганна чула телеканал Донбас.